Міжнародний день медичної сестри щороку відзначають у день народження Флоренс Найтінгейл, адже саме вона під час Кримської війни організувала загін санітарок. Однією з перших послідовно впроваджувала в життя принципи милосердя, санітарії, догляду за пораненими. Сьогодні українські військові медсестри гідно продовжують справу своєї відомої попередниці. У клубі військового госпіталю визначили переможців професійного конкурсу «Краща медична сестра 2012». До фінальної частини конкурсу дійшли 8 медсестер і 1 медбрат. Вони стали переможцями відбіркового етапу змагання у своїх клініках і відділеннях. Захід проходив у 3 етапи. Спочатку учасники презентували свої медичні підрозділи та розповіли про особистий внесок в їхню роботу. Далі відповідали на медичні тести. Третій, завершальний етап, був найефектнішим. Конкурсанти розкрили свої таланти та захоплення, читали поеми, демонстрували українські народні, бальні та етнічні танці. Сьогодні, мені здається, найкращий конкурс був. Чомусь, я не знаю, така атмосфера в залі була приємна, яка об'єднувала і конкурсантів, і присутніх в залі. Після підрахунку балів нагороди за перемогу у різних номінаціях отримали всі учасники конкурсу. Перше призове місце виборола медична сестра клініки судинної хірургії, працівник Збройних сил України Світлана Бережняк. Конкуренція не відчувалася, ми якось всі здружились дуже, стали як рідні. Ми вітаємо переможців, бажаємо їм професійного росту та вдячних пацієнтів.